Я Демченко Віктор Іванович. З вересневого дня 43-го року ми шануємо Полтаву, твою дату високу. Крила чорної ночі, що над містом звисали, під ударами грому наших армій впали. Ти стояла в руїнах, вся успалась із гарищ, а тепер ти красуня і чарівністю маниш. Підняли із руїн тебе руки полтавців, твій добробут кують вечорами і вранці. Твої парки і сквери прохолодні й зелені, а пісні твої чули під Парижем на сені. Ти земля колискова людей славних героїв, ти в жорстоких боях боронилась як воїн. Над Полтавою небо голубе і прозоре, і ніхто її землю чужим плугом не зоре. Наш хор «Полтава» під Парижем з паном Міщенком зайняли саме перший приз, золоту нагороду одержали. І в честь цього я в куплеті сказав, а пісні твої чули під Парижем на сцені. Да, чудесно. Ну, наскільки я розумію, у вас от всі вірші, ви їх, так би мовити, не записуєте, ви держи тримаєте їх у пам'яті. Да? Є в мене вони записані на всякий случай. Ну, ви розумієте, що не буде все, що я написав з дитинства, а мене вчителька української мови, кстати, бездітна, вмерла тут у Полтаві, в домі престарілих, Хоротська Домніка Івановна. Їм же то треба якісь диспути проводити там. Вона каже, ти помилок наробив, а зате я читаю з удовольствием твій зміст, там все проще. І я після армії, навіть вже прийшов, а служив я на Північному флоті, зверніть увагу, я служив у розвідці. Второй краснознамений розвідотряд Северного флота. І вона мене сказала, каже, що-небудь напиши. А це, каже, це тетрадки. Я оці розпалюю пічку оцими. А оці, каже, оставляю твої і читаю. От. І от вона мене витягла в цього, ну як вам сказати, на цей диспут. Ви ж, у вас оце Луначарського ж установка тут, да? Вона тисячоліття цього. А нашій Полтаві за 1100, а скільки ж насправді не знає ніхто. Горнулося місто сторіччя років, ховаючи справжнє обличчя віків. Лиш тільки розкопки на древній землі дали нам уяву в довічному тлі. Наука сказала предметно без слів, що місто Полтаві за 10 віків. Ні шведська навала, ні коні татар її не втоптали у куряві хмар, ще раз піднімалася з пекла руїн, і світ твій духовний мужній розцвів. А люди в Полтаві, гостинні й хороші, вас хлібом зустрінуть на кожнім порозі.